В ефірі радіо UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку, ранкове шоу, та з 5 до 7 вечора, вечірнє шоу, на 12.40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика. Окей, дорогі друзі, доброго вечора, шановне товариство, вас вітає радіо UA Chicago на хвилі 12.40 AM. Мене звати Мар'ян Костюк. Мене звати Христина Блистів. Мене звати Сергій Сенек. І ми раді вас вітати цього вечора, сьогодні 28 листопада. На годиннику традиційно 5 PM. Хочемо нагадати, що ви слухаєте наше радіо UA Chicago на хвилі 12.40 AM. Ми працюємо кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ранішній етер – це 10-11 AM, вечірній 5-7 PM. Ми з вами страшенно скучили, маємо про що розповісти, чим поділитися. Був дуже насичений вікенд, дуже багато різних івентів, про що ми будемо обов'язково говорити, ділитися. Тому попереду 2 години і аналітики, і власних якихось спостережень, пережиттів, ділень. Цікавий гість. Сьогодні ми будемо говорити з молодим українським поетом Богданом Фесиком з Тернопільщини, який живе і вчиться зараз в Італії. Ну, але про це трішки згодом. Буде сьогодні рубрика від нашої Христини Блисів. На жаль, ми не встигли її запустити п'ятницю. Тому, Христино, я знаю, що ви знаєте і очікуєте, що ви нарешті будете говорити до наших глядачів. Тому цього тижня у нас буде 2 рубрики. Сьогодні, на цьому понеділок і вже прикінці цього тижня. Але перед тим, як ми почнемо вдаватися всі інші деталі, давайте ми зробимо невеличкі анонси, щоб власне зачепити всі ті теми, про які ми будемо говорити. Отож, Христино. Президент України Володимир Зеленський сьогодні зустрівся із очільниками МЗС Литви, Латвії, Естонії, Фінляндії, Швеції, Норвегії та Ісландії. Енергетична компанія України імпортувала електроенергію з Румунії та Словаччини в текстовому режимі. Вперше за тривалий час у будинках міста Херсону з'являється світло. 9 трансплантацій за 30 годин. У Львові провели небезпечно кілька одночасних рятівних операцій. СБУ знайшла в об'єктах УПЦ МП на Тернопільщині та Прикарпатті пропагандистські матеріали, що заперечують існування України. Як повідомляє телевізійна служба новин, від сьогодні українцям треба бути готовими до чергового масового ракетного удару РФ. На окупованій частині Запоріжжя Росія готує повну мобілізацію. Сі Цзіньпінь, іди у відставку. У Шанхаї протестувальники вигукують гасла проти китайського лідера. А королева Єлизавета ІІ, відома причина її смерті, померла від раку кісткового мозку. Ну а на Гаваях вивергається найбільший у світі діючий вулкан Мауна Лоа. Про це та багато чого іншого ми будемо сьогодні говорити в нашому вечірньому етері. Дорогі друзі, хочемо нагадати для вас наш контактний номер телефону. Це 773-800-2860. Телефонуйте до нас. Давайте будемо дискутувати, будемо доповнювати одне одного. Якщо у вас є якісь ідеї, пропозиції, не соромтеся. Ми відкриті до дискусії. Ми працюємо для того, щоб, власне, ділитися своїми якимись думками. Пам'ятайте про це і телефонуйте до нас в будь-який зручний для себе час. Йдемо на невеличку музичну паузу і почуємося з вами буквально за кілька хвилин. Hey, друзі, привіт! Вас вітає радіо Чикаго на хвилі 12.40 AM, а також в Ютубі. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах Ютубу, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами, ми вас дуже любимо і до скорих! Шановні слухачі, я нагадую, ви слухаєте ваше улюблене радіо UA Chicago на хвилі 12.40 AM. І ми розпочинаємо наші години аналітики. Саме так, ми починаємо годину аналітики. Дякую, що слухаєте нас на хвилі 12.40 AM. Хочемо вам нагадати також про те, що ви маєте унікальну можливість дивитися нас на нашому YouTube-просторі, ввівши в пошуку радіо UA Chicago. І хочу вас, друзі, привітати. Майже нас є 200 підписників. Хотів сказати 2000, але поки що немає. Скоро буде 2000. Скоро 2000. Нас є 200 підписників, і це є дуже круто. Сьогодні от я вже, власне, заливаю 100 відео, нас є 100 відео, і поволі-поволі прогрес YouTube оживає. Є певні слухачі, які дивляться, які передивляються, коментують. Дуже вам дякую за вашу підтримку. Але я також би хотів, користуючись нагодою, подякувати нашому Сергію, Сергію Сенеку, нашому співведучому, який допомагає поширювати
інформацію про наше радіо, робить його відомим. Сергій, дякуємо тобі, тому що Сергій практично кожен етер шерить себе в Фейсбуці, і це неабияк мотивує, і нас з'являється більше переглядів, більше глядачів, більше підписників. Це є дуже круто, ми тобі дуже вдячні. І, дорогі друзі, ви можете бути такі самі, як Сергій, або ще більше, навіть крутіше від нього, шерити, ділитися своїми друзями, знайомими, і нам буде дуже і дуже приємно. Тому що багато людей хочуть знати, що відбувається не тільки у світі, але як живуть українці в Чикаго і як підтримують нашу визвольну боротьбу. Саме так. Знаєте, якщо ми вже, власне, говоримо про те, як живуть наші українці в Чикаго, варто поговорити про останні події, які сталися цього вікенду, цими вихідними в нашій українській околиці, в нашій українській громаді, тому що цей тиждень був дуже насичений і, мабуть, центральна подія, яка об'єднала всіх нас, відбулося 26 листопада, як не помиляюся, цієї суботи. Це був вечір реквієм, вечір такий перформанс, на якому зібралося, не побоюся сказати, більше сотні людей, навіть кілька сотень людей. Відбувся масовий захід, де наші дівчата, пам'ятаю, Катя і Юлія приходили, розповідали нам про акцію, яку організовує також Лілія Попович і команда. Це була також генеральний консульство, там дуже багато організаторів, але суть того, що головна мета, яка зібрати всіх українців для того, щоб вшанувати пам'ять жертв Голодомору. Спочатку ми зібралися біля Water Tower, мали такий перформанс, дівчата показали, як ми говорили, меню сучасної української кухні і паралельно таку дзеркальне меню 30-х років, 90 років тому, як люди виживали і як, власне, боролися за своє життя. Їли все, що було під рукою, все, що давала природа. Це було дуже зворушливо. Після цього всі рушили з прапорами, з американським, українським прапором. Ми всі пішли до костелу. Я, на жаль, не знаю, як називається цей костел, але цей костел, власне, практично біля українського посольства. Все було дуже близько, компактно, і ми скоренько перейшли. Там мали можливість помолитися панахиду, був владика, було дуже багато священиків, було практично всі священики нашого Чикаго, ми помолилися, послухали певні спічі різних людей, які зголосилися розповісти, нагадати нам про цю страшну катастрофу, ці страшні події. Було дуже круто. Круто тому, що відчувалася величезна єдність, тому що для нас це є небайдуже, для нас це є важливо, для нас це є, ми ніколи про це не забудемо. І цей терор, ці постійні теракти, які роблять росіяни, вони є тою дзеркальною ситуацією, яка була 90 років тому. Ми пам'ятаємо, що було три голодомори в 20-х, 30-х і 40-х роках. І от те, що робиться зараз в 20-х роках цього нашого століття, ми є сучасниками цих всіх подій, все те саме, тільки іншими методами. Знаєш, Мар'яна, мене дуже втішає от активна праця нашого консульства, тому що, наскільки я бачу, воно є активним рушієм фактично всіх івентів, усіх заходів, які проводяться в Чикаго та в його околицях, по популяризації українства, по відкриттю російських злочинів, так, та відновлення відношення до нашої історії. Величезне їм за це дякую. Так, саме так. І це було дуже круто, тому що власне, головна мета, я думаю, була реалізована, тому що як організатори ділилися, вони хотіли максимально привернути увагу і ЗМІ, і громадськості до тих болючих моментів, тих незагоєних ран на нашому українському тілі, які до сих пір нас болять, про які ми не маємо права мовчати. Тому це було дуже, дуже символічно і дуже круто. Щодо подій, хочу також нагадати нашим друзям, що ми щонеділі бігаємо невеличкі забіги по 5-10 кілометрів, якщо хтось має бажання, це вже був другий тиждень, наступного 4 грудня ми будемо мати ще один забіг, якщо має хтось можливість, бажання, приєднуйтеся, Schiller Park North Woods, це є Forest Preserve, де ви можете прийти, приєднатися, побігати разом з нами. Одним словом, наша діаспора, різні організації, різні люди активно діють в різний спосіб, і це є дуже круто, я дуже тішуся з цього. На рахунок різних людей, хотів би уточнити, що наш Мар'ян є
одним з активних учасників таких забігів. І от у нас на столі вже лежить медаль з такого забігу. Правда, Мар'ян? Так, Сергій мені листить трошки. Так, я люблю бігати, але це не означає, що ті люди, які нас слухають, не люблять бігати. Я знаю, що вони також люблять бігати, і вони обов'язково до нас приєднаються. Дійсно, маємо дуже багато унікальних моментів, де ми можемо приєднатися. Хочемо вам нагадати коротко про те, що у нас є кіно.ua і дуже різні заходи, цікаві заходи, які робить наша парафія Святого Йосифа, інші церкви. Є дуже багато акцій і мовчазних акцій. І от був перформанс стосовно Голодомору. Я думаю, в скорім часі дівчата ще щось організують і придумують. Скоро Свято Миколая. Тобто боротьба на різних наших фронтах, от в даному випадку наша на інформаційному фронті, в різних, скажімо так, ситуаціях ми можемо проявити себе і нагадувати всім людям, які довкола нас, які спілкуються з нами через мережу, про те, що ми є українці і наша боротьба триває. І я маю надію, що наші слухачі будуть більш активно приєднуватись до наших ефірів, тому що нам головне не лише висловити свою думку, але й почути вашу. Саме так, а якщо ви хочете приєднатися до нас, Христина Блисті може вам дати пропуск. Христина, як можуть люди приєднатися і до нашого діалогу, до нашої дискусії, до наших розмов? Нагадайте, будь ласка. Ви можете зателефонувати за номером нашої студії, це 773-800-2860. Але я впевнена, що у багатьох слухачах вже цей номер є в телефонній книжці, тільки вони чомусь соромляться до нас телефонувати. До речі, давайте, користуючись нагодою, хочемо подякувати пану Руслану, який, мабуть, зараз їде. Ми мали унікально такий, знаєте, хотілося пафосно сказати, зустріч з нашими слухачами, таку приємну цікавинку, але, направду, дуже багато людей ми дізналися, і Сергій, і Христина, і я в тому числі дізналися, що чимало людей нас слухають. Зрозуміло, що не всі телефонують, не всі діляться тим, що відбувається, що вони переживають. Хтось, можливо, стидається, хтось вважає недоречним або не має бажання цього робити. Але повірте, ваша думка, ваше зауваження може спровокувати, звісно, в хорошому значенні цього слова, інших до такої ж дії. Тому що ми намагаємося, в свою чергу, донести до кожного нашого слухача, глядача, хто буде до нас дивитися, що ця платформа Radio UA Chicago, газета Сурма, взагалі наша робота крутиться до того, що ми можемо і даємо можливість кожному з нас висловлюватися. Якщо хтось має якісь, звісно, адекватні, правильні думки, або взагалі якісь інші думки, ви маєте право це робити. Будь-які думки ви можете висловити або в прямому ефірі, або в коментарях під будь-яким відео на нашому YouTube-каналі. Саме так. Ми дуже чекаємо і будемо сподіватися, що наша громада, всі наші глядачі, от, прошу дуже. Перші, хто вирішили зв'язатися з нами. Алло, доброго вечора, ви прямо в етері, слухаємо вас. Доброго вечора, дорогі ведучі. Я хотіла запитати про те, що відбувається в Україні. Зараз туди з'їхалися міністри закордонних справ багатьох країн. І якщо ви знаєте, може, тому що сьогодні Назар Мухачов оповістив, що вони з'їхалися, але я, може, щось пропустила чи не зрозуміла, що саме вони з'їхалися вирішити. Чи надавати більше зброї, чи вони з'їхалися нарешті збудувати той північно-чорноморський союз, чи щось, може, ви знаєте, чи можете сказати. Дякую. А як до вас звертатися, перепрошую? Ви бачите? Як до вас звертатися? Варвара. Дякую, пані Варвара, за питання. Думаю, що відповідь ми отримаємо вже по факту цієї зустрічі, але у зв'язку з тим, що російські ракетні удари носять системний характер, і наскільки мені відомо, бо спілкуюся щоденно своїми колегами у війську, знайомими фактично по всій Україні, то такі удари наносяться з інтервалом плюс-мінус один тиждень. Для того, щоб ми встигли відновити інфраструктуру, і вони знову її порушують. Маю надію, що це питання так само буде обговорюватись на цій зустрічі, так само як питання все ж таки закриття неба, бо наскільки ми чули, що Німеччина категорично відмовляється передавати Україні системи Петріот, наголошуючи на те, що вони повинні залишатися лише в країнах НАТО.
Побачимо по результатах. Маю надію, що в ЗМІ буде викладено коментар прес-секретаря цієї зустрічі. Ми в даний момент можемо лише робити якісь здогадки. На підтвердження твоїх слів я хочу, от, власне, шукаю в наших потоку наших новин власне інформацію про те, що навіть Лех Качинський, як не помиляється, екс-президент Польщі, заявив свою нерозуміння, чому Німеччина до сих пір затримує допомогу Україні. Ми неодноразово порушували це запитання, і практично я, можливо, відкрию зараз Америку для багатьох, але я впевнений, що ви це прекрасно розумієте, що політика, власне, крутиться на тих гарячих новинах, які ЗМІ намагаються їх не остуджувати, а, власне, допомога Україні – це одна з топових новин, про яку ми будемо порушувати весь час, допоки йде війна, бо для нас це є життєво необхідне. З іншої сторони, понеділок і вівторок, як правило, це дні, коли найчастіше бувають ракетні удари. От... Можливо, побачиш вживу пані той Варвара, жах. Пані Варвара, вирішила дати вам фідбек Сергію. Так, пані Варвара, ми вас слухаємо, прошу. Пробачте, що я другий раз дзвоню, але ви знаєте, мені здається, що це не провина Німеччини, це наша провина. Тобто, американського президента. Тому що ракети Patriot – це американська продукція, тобто вони виготовляються в Америці, і вони забороняють їх віддавати. Так само, як заборонили віддавати Польщі літаки Міг-29. Літаки Міги. Вони і забрали від них, посадили у Рамштайні і не віддають, розумієте? Це не мені здається, що це не провина. Зараз Шольц намагається зробити якомога більше. Після того, як президент німецький посидів у бомбосховищі, то вони вже зрозуміли, що більше зволікати не можна, але вони не все можуть самі. Мені так здається, може я помиляюсь. Дякую. Знаєте, пане Варваро, якраз до початку етеру ми розмовляли на рахунок однієї з статей у «Вашингтон-Пост». Американський аналітик вказував на той факт, що в даний момент Америці дуже невигідно будь-яке просування українських військ, будь-яка перемога. І тому, перше, що це означає переділ сфер влади, перший момент. Другий – це нібито загроза ядерної війни у випадку заходу українських військ до Криму. І третє, якраз те, що ми обговорювали на минулих етерах, це можливий, як би так виразитися, це можливість Путіну загубити обличчя та владу, що призведе до розпаду Російської Федерації. Мені здається, що він вже все загубив, що міг. Поки... Розумієте, і це все, що вони виробляють, це ігрищі, а українці платять своїми життями. Ми це, згодні це, повністю з вами. Це неприпустимо, просто неприпустимо, що виробляє цей президент. Це не він сам виробляє, хтось за його спиною виробляє, тому що він вже такий, як наш Брежнєв був наприкінці, розумієте? Він нічого сам не вирішує. Ми повністю з вами згодні, але поки та конгломерація існує ціла, Штатам вона вигідна. Це було з самого початку. Це вони тільки робили таке вигляд, грали з нами ігри, що вони турбуються за Україну. Вони домовилися з тим людожером Путіним спочатку, щоб здати Україну. Пані вона Варваро, впаде за три дні, вона впаде за тиждень, за це, за те. А це просто герої українці, вони не згодились з тим і пішли наперекор, розумієте? Це просто українське військо, це герої. Пані Варваро, ми, як би там не було, тільки завдяки допомозі НАТО в так, даний момент, згодна. Ми витягнули це. Вони надають тільки те, що ви вимушені віддавати. Згоден, але ми використовуємо це максимально ефективно, навіть так, як від нас це не очікували. І тому це призводить до таких колізій в політиці, коли на вуха стали фактично всі уряди західних країн. Так, і
і завдяки тому, що президент, так би мовити, зробив це у прямому ефірі. Розумієте, все, що відбувається, всі знають, він звернувся до народів, і це теж спонукало їх робити це щось. А інакше це я не можу. Дякуємо вам, пані Варваро, за ваш коментар. Дуже вам дякуємо за вашу позицію. Сергію, дякую тобі за також цікаві відповіді. Відповідь на це, направді, знає Христина Блисів. Христино, скажіть, будь ласка, свою власну думку, що ви думаєте стосовно допомоги НАТО, допомоги Америки? Взагалі цій ситуації. Я лише хочу доповнити, пані Варвара вже достатньо детально із Сергієм розповіла на рахунок цієї зустрічі семи міністрів закордонних справ із Зеленським. Я одразу хочу прочитати його думку, яку він висловив. Він вважає, що цей візит є важливим сигналом міцної підтримки і солідарності країн-партнерів з Україною, особливо в часи найсерйозніших викликів. Але загалом результати цієї зустрічі ми, напевно, вже будемо знати з завтрашнього дня. Ой. Я не маю що додати, направду, такий неловкий момент. Направду, важко балакати про одне і те саме, про що ми говоримо. Ну, я тільки можу, нещодавно бачив, слухав цікаву історичну думку, наприклад, як заробляє гроші Північна Корея. Ну, ми знаємо, що вони там продають зброю, виготовляють свою власну ядерну зброю, ще багато всяких махінацій, залежні повністю від Китаю. Навіть був цікавий факт про Північну Корею, те, що оці всі речі, які зроблені made in China, це все зробили північні корейці, і ну, люди живуть як раби. Тобто є дуже цікаве відео, просто напишіть в YouTube, як заробляє гроші Північна Корея. І, власне, чому я назвав цей приклад? Тому що для Америки, на жаль, ще за часів Трампа, Корея була такою буферною зоною, таким, знаєте, порогом між адекватним, нормальним світом і між Китаєм. Тобто Америці вигідно це. На жаль, я поволі, якщо чесно, мені трошки соромно це зізнаватися в цьому, але чим глибше і більше варитися в якихось політичних темах, взагалі в геополітиці, в політиці внутрішній, чи в Америці, чи в Україні, ти розумієш, що все керується інтересами. Тобто немає, як Сергій говорив, немає якоїсь морального політика плану. Політика – це мистецтво можливого. І все. Ніяких моральних принципів, ніяких людських доль. Тобто, якщо комусь вигідно то і то зробити, буде це роблять. Вони будуть так. Незважаючи на будь-які жертви. Говорячи, власне, я бачу, що нас підходить невеличка, зараз має бути музична рекламна пауза, але ще одна тема, яку ми маємо обговорити, це вірогідність. Повідомляється, що вірогідність 90% того, що завтра буде ракетний обстріл України. Військовослужбовець Євген Карась повідомив цю інформацію, і він написав, що хочу спробувати велика біда, там і скоріше її кінець. Не можу судити тільки, скільки нам лишилося терпіти, але з огляду на цифри залишку ракет, я так розумію, що ще 5 великих обстрілів і буде в РФ катастрофа. Ну, це таке припущення. Але просто чи от вже бачимо, є експерти з цієї поваги до пана Карася, він береться прогнозувати, що потенційно може бути завтра обстріл. Я повністю згоден з паном Карасем, тому що ми бачимо вже циклічність обстрілів і розуміємо, чому це робиться. Але не згоден з кількістю ракет. Тому що досить таки багато було рейсів зараз Руслана, ну це великий транспортний літак АН, з Китаю до Росії. І майже половина з них була з виключеними транспондерами. Тобто, щоб їх не відслідкували. Що там перевозиться, невідомо. Тому, чи то можливо, балістичні ракети, чи інша зброя. Ми цього не знаємо і, на жаль, не знаємо. Чи має право той чи інший екіпаж або літак виключати ті самі транспортери? Ну, хто їм? В принципі, хто їм може, може завадити це зробити? Якщо це робиться під гідою держави, може. Там, то, я думаю, що так, що обговорити про це. Варто тільки нагадати про те, що ми
були свідками, ми переживаємо ці події. 10 жовтня був один з найбільших масових обстрілів, потім було 14 листопада. 15 чи 14? 15. Потім, коли було нещодавно, це було буквально... І 23-го було. 23-го. Тобто зараз буде ще один циклічний обстріл. Тобто росіяни чекають, поки ми... Циклічне знищення інфраструктури. Відновлюємо інфраструктуру. Чекають, поки закінчаться можливості фінансові, технічні, для того, щоб її відновлювати. Ну, вкотре переконуємося, що війна – це є ігри економік. Чия економіка потужніша, сильніша, стійкіша та, власне, перемагає. Ну, але тут є дійсно дуже і дуже багато нюансів. І хто зараз, власне, в мене також виникає запитання, чому Америка зацікавлена в тому, щоб заморозити цей конфлікт. І ми бачимо, що багато країн, власне, зараз відбувається такий, ну, не хочеться сказати тиск на Зеленського, але як по-іншому це трактувати? Прямо і трактувати. Зараз відбувається активний тиск зі сторони європейських країн, окремих політиків, устами рупорів Росії, як, наприклад, Ердогана, так, Орбана, і навіть пана неповажаємого Лукашенко, постійно мусується тема виходу на мирні перемовини на тих умовах, які зараз є. Окуповані території залишаються, і ми здаємо все, що нас віджали. Нам це ніяк не можна йти на такі поступки. І маю величезну надію, що народ України не дасть своїй владі виконати злочинні вимоги країни-терориста. Незважаючи на будь-який тиск. Ну, окей, але питання відкрите до сих пір. Чому Америці, припустимо, вигідно те, щоб ми також йшли на перемовини? Домовленості з основними ігроками. Тобто з Китаєм і більшими гравцями. Угу. Дорогі друзі, я думаю, що на цьому ми зробимо невеличку паузу. Ми підемо зараз на невеличку рекламну паузу, також музичну паузу. Але користуючись нагодою, ми хочемо сьогодні привітати нашого іменинника. Хто ж святкує сьогодні день народження? Знає Христина Блистів. Ми хочемо привітати отця Миколу Бурятника, побажати швидкої перемоги, вічного миру, міцного здоров'я і щастя, любові в сім'ї. Від себе особисто та від інших бійців, які проходять реабілітацію та лікування у Штатах, хочу поздоровити отця Миколу і висловити йому надзвичайну повагу як людині, як капелану і як священнику. Мені надзвичайно приємно, що я особисто знайомий з цією людиною. З днем народження, пане Миколо. Вітаємо вас, отче. І я би хотів зачитати також привітання від Кирила Мефодіївської спільноти, яка пише, що ви дорогоказ, який знаходить підхід до кожного серця своєю простотою та щирістю. Ми раді вчитись у духовного наставника, який щедро ділиться мудрістю, випромінює радість та допомагає у всіх справах та починаннях. Нехай Господь наповнить вашу душу любов'ю, серце обдарує спокоєм, а думки світлом. Нехай надія та віра у вашому серці ніколи не згаснуть, а щаслива зірка вказує правильну дорогу. Можна ще багато слів казати, писати, видумувати, бо думаю, отець Микола дійсно заслуговує найкращого. Отже, ми приєднуємося до всіх привітань, до всіх побажань. Ви дійсно фантастична людина, і в нас є унікальна можливість, що ми є вашими сучасниками, що ми ходимо однією, як би це не було вау, але ми ходимо однією землею, ходимо до однієї церкви. Через вас чуємо Боже Слово, ви нам дуже багато в різних моментах допомагаєте, і з усім пов'язано Миколою все. І наше радіо пов'язане, і от діти, першопричасники, і українська школа, і КМС, і реабілітація хлопців, і ну куди не глянь, і капеланство, всюди є отець Микола. Це є надзвичайно приємно і цінно, що в нас є такі сильні, потужні, зразкові люди, священики. Ми дуже пишаємося, що ми є вашими, а ви є нашим. Ми вас дуже любимо, і приєднуються до привітань всі-всі-всі, і пан Володимир Долинка, і наше радіо Чикаго, і всі автори газети нашої «Сурма». Подарунок для вас маємо дуже вашу, як нам підказали, улюблену пісню, яка називається «Біля тополі». Ми її обов'язково поставимо, тільки Сергій хоче ще щось додати. Сергій не хоче нічого додавати. Окей, тоді ставимо пісню у цьому колі «Біля тополі», і почуємося буквально за кілька хвилин. В ефірі радіо UA Chicago.
Слухайте нас з 10 до 11 ранку – ранкове шоу. Та з 5 до 7 вечора – вечірнє шоу. На 12.40 AM – політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика. Шановні слухачі, нагадую, ви слухаєте радіо UA Чикаго, ви на хвилі 12.40 AM, і ми повертаємось і продовжуємо. Я одразу знайшла після нашої розмови на рахунок обстрілів, які передбачаються на завтрашній день, згідно думок військових експертів. І ще маю думку військового експерта Петра Черника, який говорить свою думку, чи вдасться все-таки Росії занурити всю Україну у темряву. Він говорить, що ракетний потенціал у Росії ще є, але вийти на ті показники, які вони хочуть, росіяни не зможуть. Вони не мають потрібного потенціалу ракет, який у них був на початку повномасштабного наступу. До того ж, в Україні постійно ведуться роботи з відновлення та пошуку усіх можливих варіантів. Тож повний і тривалий блекаут, на думку експерта, мало ймовірний. Саме так, дорогі друзі, але знаєте, незважаючи на те, що триває моментами, стається блекаут, щодо ситуації в Україні, як повідомляють і друзі, і знайомі, говорять, що на день дають електроенергію приблизно на 6 годин, тобто 2 години зранку, в обід і ввечері. Тобто люди намагаються і адаптовуються до таких моментів. Я завжди згадую слова бабусі, яка казала, що людина пристосовується і адаптується до всіх можливих і неможливих реалій, тому що ну, ми такі пристосуванці. І, власне, це нам допомагає виживати в будь-яких умовах. Підтвердження моїх слів є інформація про те, що 9 трансплантацій, Христина, не смійся з мене, за 30 годин. Це я маю ту новину краще. Давайте краще вимови. Маємо новини зі Львова. 9 трансплантацій за 30 годин провели у Львові небачену кількість одночасних рятівних операцій. Це стало можливо завдяки родинам померлих, які погодилися на забір органів. Посмертними донорами стали двоє чоловіків із Львівщини і жінка із Буковини. Медики констатували в них смерть мозку, а їхні рідні погодилися на пересадку органів. Але, народ, 9 трансплантацій за 30 годин в блекауті і це не операції на апендицит, це просто космос. І те, що наші люди, наші медики, наші лікарі роблять просто неможливо, ну, я думаю, мінімум це вартує встати, поаплодувати і щиро їм подякувати, задонатити за те, що вони просто адаптовуються і виживають. Не просто самі виживають, а дають надію на життя іншим людям. Так, знаєте, Мар'ян, але справа в тому, що є таке визначення героїзму. Героїзм, як правило, це наслідок помилки або злочину інших. Тому той героїзм, який зараз виказують фактично усі жителі України, лікарі, ДНСники, електрики, комунальники, всі, так? Це лише наслідок певних дій, які не виконуються. Розумієте, блекаути закінчаться, коли ми зможемо вийти з положення жертви, а стати мисливцем. Тільки тоді, коли на кожний удар буде відповідь мінімум 2. Поки ми жертва, ми будемо просто знову і знову відновлювати ці втрати, відновлювальні. Я не кажу про людське життя, які ще більше з кожним ракетним ударом втрачаються людські і, як найгірше, дитяче життя. Я погоджуюся з тобою, Сергію, знаєш, і першим кроком, мабуть, до перетворення, знаєте, такий change mindset, майнсету власного свідомості і мислення полягає в тому, коли ти дивишся в очі тих реалій, того страху, якому ти живеш. Наприклад, блекаут, ну, ти боїшся темряви, ти, не знаю, багато діток маленьких панікують, от навіть по сторісах чи там блогерів, чи батьків, з якими я слідкую в Інстаграмі, чи в інших соцмережах, вони кажуть, що дітки переживають. Ну, але шукається альтернатива, даються ліхтарики, щось придумується, якось експериментують. І це круто, те, що ми спільно проходимо ці труднощі. Так, мені сподобалися слова Лілі Попович, яка, власне, говорила, що ми зараз, навіть подивившись, як ми проїжджаємо тут по різних районах, еріях, ми бачимо, наскільки красиво, наскільки чудова атмосфера даунтауні. От заїти даунтаун, як тішить око, мабуть, те, що такі барви, такі світло, такі новорічні різдвяні прикраси, але водночас, чесно вам скажу, що я не відчуваю якусь повноти тої радості. Ну, ніби ти бачиш, ти розумієш, що це круто, ну але ніби і весело, але не до кінця. Ну щось типу не дає тобі повністю так розправити криво і сказати, вау, круто. Там.
Знаєш, Мар'ян, я дуже надіюсь, що Україна зробить все ж таки якісь висновки з того, що зараз в нас відбувається. Польща, наприклад, вже зробила. Я сьогодні спілкувався зі своїми друзями з Польщі. Дзвонили, питалися, хто з моїх знайомих може провести курси виживання у місті в умовах повного відключення електроенергії, відключення Польщі. Польщі. І це не дивлячись на те, що в них вже в розквіті територіальна оборона, яка як окремий вид військ, повністю забезпечена всіма видами озброєння, незважаючи на те, що зараз відкриваються масовані курси військової підготовки громадян, які ніколи цим не займалися. І зараз вони вже думають про те, що таке може статись і в них. І вони вже намагаються попередити це. Маю надію, що після закінчення війни все ж таки в свідомості наших людей буде закладена можливість негайного навчання тим речам, які можуть знадобитися у випадках повного відключення світла, війни і тому подібного. Адаптація і взагалі пережиття різних і курсів, і навчань, вони ніколи не завадять. Тому що всі твої скили, я десь вичитав якісь книжці, що все те, що ти надбав, читаючи навіть якусь там енциклопедію, казку, ти все одно це використаєш. Рано чи пізно воно тобі знадобиться. Тому ніколи не є пізно апдейтувати свої знання, здобувати щось нове. І я думаю, вміти надавати першу медичну допомогу собі найперше, і тим людям, які потенційно, не дай Боже, можуть постраждати. От я говорив Дмитрові з Христиною кілька тижнів тому, ну, навіть місяців тому їздив в Нью-Йорк, і сталося таке, що гуляв, йшов по вулиці, побачив, якусь дівчину збила машина. Тупо збила машина. Ну, і я підходжу, ще якась жінка переполохана, чоловік підходить, дивиться, і що робити, як бути, що це. І ти розумієш, що якщо ти не маєш знань, ти повідомляєш. І ти можеш надати першу домедичну допомогу, якщо ти можливо, ці секунди врятують життя до того моменту, як підійде швидка, правда? Абсолютно. Тобто, і я, власне, натякав і говорив про те, що ці знання, вони то, що не є зайвими. Якщо ти вмієш дати собі раду, не перше самому собі допомогти, бо всяке буває, подбати про свою аптечку, подбати про те, що ти возиш в машині. Не всяке тільки сміття, ну, бо ми переважно завжди возимо дуже часто. Я не хочу говорити про всіх непотрібні речі. Але от мати хорошу аптечку, вміти врятувати самого себе і того, хто біля тебе, це є зараз в цих умовах, в сучасному світі, це є, думаю, життєво необхідно. Я хочу наголосити, що, наприклад, в тій ситуації, що ти говориш зараз, Мар'ян, ти бачиш людину, яка потрапила, наприклад, в ДТП. Перш за все, що ти маєш робити, біжучи до неї, це телефонувати на швидку медичну допомогу. Тобто, щоб вже їхала спеціалізована медична допомога. Коли я біг до тої людини, я хотів дзвонити перше до Христини Блисів, але потім згадав, що дійсно треба дзвонити 911. І тому вже Христина, чесно кажучи, дзвонила якась пані. Ну, це правда, що треба, я не ліз і не брався якось. Ну, ми подивилися, там була певна група людей, і водночас це лячно, тому що це може статися з будь-ким, і з іншого боку це якось така безпорадність, коли ти не можеш допомогти, і це дуже сумно. Якраз хотів наголосити на тому, що в Україні зараз у свідомості людей, як любили казати пересічного українця, так, українця стався вже надлом. Дуже багато людей вивчають тактичну медицину, дуже багато людей вивчають надання першої домедичної допомоги. Дуже багато людей допомагають на розкопках розвалів і тому подібних речей. Розумієте? Вчаться. Притому люди, які не мали жодного відношення до цього. Але ці реалії життєві, так, реалії війни привели до того, що люди постійно вчаться і намагаються бути корисними один одному. Прикладом ще також твоїх слів, підтвердженням їх, може бути те, що пригадуємо багато волонтерів, діджеїв, які ходили, включали, крутили музику, і багато інших людей, молодих людей робили розкопки, або, наприклад, там, знаєте, розбирали якісь завали тих чи інших будинків, інфраструктури під музику. Тобто наші люди справді унікальні, вони можуть поєднувати і приємне, і корисне разом. Це просто камінь в город тих молодих чоловіків, які дуже люблять казати, виїхавши на захід, а що б я там робив?
ні роботи, нічого. Я не вмію воювати. Не вмієш воювати? Бери в руки лопати, допомагай рятувати життя тим, хто опинився під завалами. Насипай пісок в мішки, допомагай, готуй їсти. Варіантів багато, але не тікати. Так, закінчуючи тему щодо електроенергії, хочемо сказати про Херсон. Вперше за тривалий час у будинках міста з'явилося світло. За повідомленням ОВА, станом на 18.00 електропостачання було відновлено для 17% побутових споживачів зі світлом частково Таврійський, Північний, Шуменський мікрорайони та інші важливі міста, райони в Херсоні. Це і дуже хороші і приємні новини, але також знаємо, що в Херсоні є дуже багато обстрілів і атак росіян. Вони так в спину б'ють і житлові, ну, свідомо руйнують житлові будинки. Христина? Я хотіла ще сказати, що за рівень злочинності, тому що вже російські новини говорять, що у нас зростає рівень злочинності, але насправді на Київщині рівень злочинності знизився. Про це повідомляє голова поліції області Андрій Нєбетов. І він пояснює тим, що на період масових відключень збільшили кількість патрулів. Хочу ще сказати на рахунок поліції. Набагато якісніше і ефективніше іде робота поліції, причому на усіх напрямках. Жорсткий контроль, профілактика, контроль наркозлочинності і вуличної злочинності взяли під жорсткий контроль. І зараз фактично вся злочинність, слава Богу, в багатьох містах просто впала. Тобто, якщо хотіти, то можна це також зробити, якби це не було. Звісно, але... так. Коли річ йде про уживання, а не про гроші, можливості знаходяться зразу. І пріоритети змінюються. Так, і бачимо пріоритети. Наочний приклад, що пріоритети можуть посуватися з одного в інший. Це є дуже важлива також інформація. Зараз пробіжмося не менш важливих новинах. Енергетична компанія України імпортувала енергосистеми з Румунії та Словаччини в тестовому режимі. Перші поставки з країни відбулися в неділю 27 листопада, інформує прес-служба компанії. Це зробили з метою підтримки енергосистеми України у разі дефіциту генеруючої потужності. Є повідомлення, що наші сусіди, румуни і словаки, будуть допомагати нам електроенергією. Як ви вважаєте, чи буде необхідність в цьому, щоб забезпечуватися підтримкою і електроенергією від наших сусідів, чи це просто такий план B в разі чого? Так, just in case. Ну, скажімо так, що розвідслужби Російської Федерації так само моніторять усі засоби масової інформації і по своїм каналам перевіряють можливості доставки нового забезпечення, ремонту і тому подібного. Тому якраз періодичність таких ракетних ударів набагато залежить від того, яке забезпечення привезли, так, яку технічну допомогу надали, що встановлюють. Вони очікують, поки це все буде встановлено, і тоді наносять удар. Але це теж хороша новина, що нас зможуть підтримати, що якщо, не дай Бог, буде знову повна зупинка наших електростанцій, що ми зможемо отримати електроенергію з резервних джерел. Хоча б структура критична інфраструктура зможе вижити. Це найголовніше. Знаєте, тут важливо також зачепити новину про те, що це була більше дезінформаційна новина, адже з'явилося спростування. Хтось поширив чутку і, власне, як працює система. Були чутки, що наша влада намагається транспортувати багато електроенергії за кордон. Одні говорили, що це дійсно так відбувається, інші влада це спростувала, сказала, що такого не буде. Але дуже багато, навіть зараз в час війни, ще один метод дезінформації громадян є, власне, замилювання очей. Кидати такі, знаєте, кістки між народ. Дезінформація – це один з методів ІПСО, який був завжди, звісно, актуальним. Але дуже сумніваюся, що це правда, тому що нашій владі, вірніше, владі України набагато небезпечніше залишати країну в режимі відсутності електроенергії, ніж заробляти гроші, продаючи електроенергію. Ми ще можемо себе утримувати. І завдяки тому, що
доставці генераторів, завдяки відновленню цієї критичної інфраструктури, електропідстанцій, трансформаторних підстанцій, ми можемо надалі утримувати себе тим, що працює бізнес, сплачує податки, і це підтримує нашу економіку. Підтвердження інвестицій можете побачити на різних міських пабліках того самого Києва, Львова, як ресторани готують на відкритому вогні, там на якомусь взяли мангал, розпалили багаття, хтось варить суп, хтось варить жарячі штуки. І це також є додатковою мотивацією для інших людей, які це бачать і розуміють, що якщо наші люди дають собі раду в таких умовах і вони не бояться виживати, тоді чому я мушу сидіти і там стогнати або якось, ну, тобто прикладів таких є безліч. І деколи ми шукаємо або очікуємо чуда з неба, але бачимо, ну, направду, насамперед хотів би так абстрагуватися від цих новин, тому що легко говорити, коли ти тут, і коли ти не переживаєш тих самих подій, емоцій, коли ти не стикаєшся з тим, що нема світла і не можеш помитися, елементарні якісь потреби зробити. Це і дуже сумно, і дуже незручно, дуже страшно. Але з іншого боку, цих прикладів такого українського героїзму їх є просто безліч серед друзів, знайомих, які там працюють. Але дотримання гігієни – це є один з найважливіших признаків людини і цивілізації людини. Навіть коли ми возили наших льотчиків на курси виживання, то основним моментом було дотримання особистої гігієни навіть у відсутності води. Серйозно? Тобто, так, будь-яким способом. Перепрошую, шкрибок, ті самі серветки. Чому і тому так? Подібне. Прошу? Чому саме так, як ти вважаєш? Ну, тому що... Це на психологічному рівні? Звісно, в першу чергу це на психологічному рівні. Якщо людина перестає доглядати себе, це знижує її можливості, бажання і прагнення. Коли вона відчуває себе людиною, вона зможе побороти будь-які негаразди. Це дуже просто. Рухаємося далі. Попереду ще дуже багато цікавих новин. Почнемо, мабуть, з того, що прем'єр-міністр Британії Сунак пообіцяв збільшити військову допомогу Україні та підтримати ППО. І ми такі, побачимо. В той же час Естонія відправила генератори в Україну. Глава естонської МЗС Урмас Райслагу Водночас він заявив, що основним завданням західних країн є негайне постачання України ракет великої дальності. Також країни Балтії і Північної Європи пообіцяли підтримувати Україну і посилювати тиск на Російську Федерацію. Це спільна заява глав МЗС країн за підсумками, до речі, візиту до Києва. На додачу до того всього, зараз Сергій дасть свій коментар, багато різних країн, тої самої Балтії, бачимо Велика Британія, говорить про, я не хочу під сумнів ставити, що вони там не бажають, або вони не будуть нам допомагати, але просто чому є таке якесь, ну, не можна сказати, чи непорозуміння. Одні говорять, що не хочуть допомагати, вони готові це робити, інші, власне, якось так відтягують і гальмують. Той самий час Німеччина, от була заява Леха Качинського про те, чому, власне, німці, він закликав німецьку сторону допомагати відсилати ППО. Але ми розуміємо, що не сама Німеччина стоїть за цією схемою. Є така зв'язка інших країн, які, власне, так, знаєте, вагони. Один одного штовхай, і тоді процес запускається. Ну, в Німеччині є багато варіантів, в тому числі і фінансова петля, яка їх стримує. Але що казати про країни Балтії, то керівники цих країн прекрасно розуміють, що якщо ми не будемо відповідати, якщо ми не зможемо використовувати ракети великої дальності і знищувати носії ракет, які знищують мирну інфраструктуру, то ми будемо продовжувати жити в середньовіччі, а далі це очікуватиме і їх. От не тільки ми, але також вони. Власне, підходимо до нашої також ще однієї не менш улюбленої теми. Це питання УПЦ МП. Йдеться про те, що СБУ знайшли в об'єктах УПЦ МП на Тернопільщині, як соромно, та Прикарпатті пропагандистські матеріали, що заперечують існування не Бога, а України. Йдеться про те, що знайдено речові докази, вони є підставою для відкриття двох кримінальних проваджень. Наразі всі вони направлені на експертизу. Нові і нові зашквари, нові і нові перевірки СБУ відбуваються знову і знову. І закрадається таке, можливо,
таке тупувате запитання, чому, я думаю, що ті самі представники УПЦ, МП, вони точно знали і розуміли, що таке настане, але вони так себе палять. Для чого вони це роблять, як ви вважаєте? Чому вони себе палять? Вони роблять свою роботу. Негативно, з нашої точки зору, але для них це їх просто робота. Проблема в тому, що в нас немає і, можливо, на жаль, не буде реакції на цю підривну та злочинну діяльність. Тому що, незважаючи на те, що вже було подано проєкт закону про заборону, так? Мене гризуть сумніви про те, що цей закон взагалі дійде до розгляду. Тому що тут стоять не філософські, не релігійні питання, а саме інтереси. Фінансові. Саме фінансові інтереси, тому що всі єпархії російської, московської, пардон, я навіть не хочу цього слова вживати російською, тому що це московська загроза, московська церква. Їм належать великі активи, великі фінансові кошти та будівлі на території України. І вирішувати це можна лише на державному рівні. Тобто, як і вирішували з компартією, заборонити, забрати. Знаєш, я би тільки хотів доповнити те, ще одну таку ідею, ну не знаю, теорію в тому, чому Московська церква, власне, існує поки що в Україні, тому що наша влада, я почув дуже цікаву інформацію, наша влада вважає поки що недоречним її закривати і вирішила це зробити іншим методом. Вона вирішила це зробити такими, щоб не було заворушень і, припустимо, заходи, тому що це є релігійні якісь утиснення чи ще щось, і там, щоб люди не бунтувалися, а просто показати світові, показати цивілізованому світові, показати своїм співгромадянам те, що дивіться, в російській церкві якісь педофілія, там є і корупція, там є. Цим Захід не налякаєш. Так, цим Захід не налякаєш, але просто продемонструвати, якщо в церкві, релігійній структурі таке відбувається, і та сама корупція, та сама заперечення української державності та багато інших причин і доказів того, що відбувається, воно все свідчить про те, що це варто закрити. Тому існує, я закінчу, існує думка, що власне, я почув її, хочуть наші можновладці показати, я не буду зараз називати прізвищ, хто за цим стоїть, тому що сам цього не знаю, але вони хочуть закрити московський патріархат так правильно, тобто законно, щоб демонструючи їхні косяки, сказати, нам такої церкви не потрібно. Там є педофілія, там є насильство, вони закликають до ескалації, вони закликають до того, що Україна це є взагалі не країна, прийняти закон, заборонити. Чому, власне, багато депутатів, багато можновладців, чиновників були за московський патріархат, Рабиновичі, Суркіси та всі інші? Тому що через ці церкви проходили фінансові потоки, які в вигляді різних грантів, різних благодійних заходів передавалися промосковським депутатам. От і все. А знаєш, розглядати так можна, але треба добре розуміти, що поки на території України діє мережа пропагандистська московського патріархату, доти будуть навідники, зрадники, які будуть підставляти під ракетні удари своїх співгромадян, вважаючи це за вище благо. На жаль, реальність вона є такою, але, приводів і взагалі маніпуляцій, дискусій стосовно цих тем, хоч греблю гати, тому що багато хто на цьому нагріває руки, і цей хайп, і водночас це страшна критика для Московської церкви, але мені здається, вони на цьому дуже навіть хайпують, і багато в чому все відбувається так, як їм вигідно. Будемо спостерігати за цими подіями, дорогі друзі. Зараз ми підемо на невеличку рекламну паузу, почуємося буквально за кілька хвилин, попереду ще буде заключний третій підхід нашої години аналітики, буквально ще кілька хвилин, і ми продовжимо нашу власне дискусію. Тому не перемикайтеся, Радіо UA Чикаго далі буде. В ефірі радіо UA Чикаго. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.
Шановні слухачі, нагадую, ви слухаєте радіо UA Chicago на хвилі 12.40 AM. І ми продовжуємо нашу стрічку новин. Служба з безпеки України затримала в Одесі ще одного ворожого агента, який збирав інформацію про місця дислокації підрозділів ЗСУ у південному регіоні та Києві. Також є відомості, що після масованих ракетних атак по об'єктах інфраструктури України донати на ЗСУ зросли майже вдвічі, тому щиро дякуємо. На окупованій частині Запоріжжя Росія готує повну мобілізацію. Про це повідомляє мер Мелітополя Іван Федоров і пояснює, як виїхати. Також він зазначив, що останні два дні на блокпосту у Васильівці росіяни не випускають в сторону Запоріжжя чоловіків, у яких або немає військового квитка, або є військовий квиток, який підтверджує придатність до військової служби. І ще буквально кілька новин стосовно зовнішньої політики. Королева Єлизавета ІІ померла від раку кісткового мозку. Про це пише Daily Mail з посиланням на нову біографію королеви Єлизавети ІІ. І нагадаю, що королева Єлизавета ІІ померла 8 вересня цього року. Похорон відбувся 15 вересня. Через її смерть зупинилася практично вся Британія. Там футбольні матчі, ну це такі дрібниці, але все практично зупинилося. Це була дійсно визначна особистість не тільки в історії британського народу, але також, думаю, для цілого світу. І основна новина, ну, під завершення, під зав'язку цього етеру, точніше, години аналітики, новини з Китаю. У Китаї спалахнули протести проти карантинних обмежень, які ввели через пандемію коронавірусу. Я бачу, знаєте, як сам удома, ти переглядаєш і розумієш, історія повторюється. Так само тут. Одна з причин – пожежа у багатоповерхівці у місті Урумчі, я думаю, Яремче, де загинуло 10 людей. Існує думка, що загиблі не змогли вчасно втекти, бо будівлю закрили через карантин. Карантин знову починається з Китаю. Вам... І дивіться, продовження цієї новини є те, що Сі Цзіньпінь іде у відставку. Я, як побачив це, просто офігів, що у Шанхаї протестувальники вигукують гасла проти китайського лідера. О, вау! Суботнім вечором на протесті в найбільшому місті Китаю люди відкрито вигукували гасла на кшталт «Сі Цзіньпінь іде у відставку» та «Комуністична партія іде у відставку». Про це повідомляє BBC. Ну, думаю, 100-денний карантин без можливості виходу з дому доведе кого завгодно. Але те, що вони вже вийшли на такий прямий виступ проти фактично авторитарної влади. Авторитарної влади, це великий знак. Як, чи можна взагалі припускати в те, що в Китаї, от просто фантазуючи, гадаючи, чи можливо, щоб в Китаї відбулися протести або якось змінилися вектор правління того самого Сі Цзіньпіня? Протести можливо, вектор сумніваюсь. Ти бачиш, навіть у Москві протести нічого не міняють. Вони виникають локально, придушуються і все. А маючи... Що говорити про Китай? Так. А в Китаї керівна партія має дуже міцні зв'язки з силовими структурами країни і вплив інформаційний. Там заборонені різноманітні месенджери, різноманітні соціальні мережі, іде жорстка цензура. Тому, наприклад, цей такий спонтанний вилив емоцій, вилив народної волі, так, він таки залишиться локальним, незважаючи на це, що це Шанхай. Хіба про це стане відомо трішечки на Заході? Завдяки тим, ще питання, чи воно стане відомо? Ну, завдяки тим журналістам, які є там, західним. Але дуже сумніваюся, що це буде десь відображено в пресі у Китаї. Я думаю, це є риторичне власне запитання і відповідь на нього. Це Китай, і говорити про якусь революцію або щось таке, свободу висловлення, це є практично нереально. Дорогі друзі, думаю, на цьому ми будемо ставити невеличку крапку, перегортаємо сторінку, йдемо далі. Дякую, що слухали нас, нашу годину аналітики. Зараз ми йдемо до нашого гостя. Сьогодні у нас в гостях один, я не буду анонсувати, ви зараз все почуєте. Це є інтерв'ю в записі, яке ви зараз будете слухати. А я хочу подякувати Сергію Хрестині за те, що ми мали таку плідну дискусію, годину аналітики, котре вас закликаємо, щоб ви підтримували нас за номером телефону
773-800-2860, телефонували, не встигалися. Окреме спасибі пані Варварі, яка сьогодні надзвичайно активно, як і завжди, практично нас підтримує і доповнює, тому що для нас це, знаєте, так дороговказ, що ми рухаємося правильно. Якщо вам цікаво, ви коментуєте, якось дискутуєте з нами, ми розуміємо, ми робимо щось правильно, ми добре, йдемо. Слухайте нас в інтернеті. І дивіться на YouTube-каналі. Саме так. Ото, що Сергій сказав, дивіться нас на YouTube-каналі, підписуйтеся, ставте подобайки, пишіть коментарі, бо Христина, якщо кожен, хто буде писати коментарі, Христина буде окремо казати спасибі. Правда, Христина? Так, обіцяю. Добре, тоді дякуємо вам, рухаємося далі і почуємося буквально за кілька секунд. Гей, друзі, привіт! Вас вітає радіо Чикаго на хвилі 12.40 АМ, а також в Ютубі. Будь ласка, не забувайте ставити свої подобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах Ютубу, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами, ми вас дуже любимо і до скорих!